Арешт Сергія Стерненка – це полювання на відьом. Тепер кожен активіст, який відкрито критикує владу, може загриміти за грати. Такої думки про вирок українському блогеру, активісти в Кропивницькому. Сьогодні на повторний мітинг підтримати Сергія Стерненка на центральну площу міста. З плакатами прийшли півсотні людей. З рішенням суду вони не згодні, вимагають виправдати Сергія Стерненка та Андрія Антоненка і припинити розправу над українськими патріотами. Крім того, звільнити з посади генпрокурорку Ірини Венедіктову та позбутись від кремлівської агентури, яка нав'язує президентові антидержавницькі рішення. І нарешті перезавантажити повністю підконтрольну владі судову систему. Якщо реакції з боку офісу президента не буде, мітингарі погрожують відновити протести наступного тижня. Однозначно це є розправою над патріотами, над патріотичними силами, над патріотичними активістами, тому що Стерненко сам по собі, питання не в ньому, як такому, не в ньому особисто, питання в тому, що він символізує. А він символізує протестний рух на Одещині, він символізує про українські сили, які зупинили реванш в Одесі, які зупинили сепаратистські настрої в Одесі. Я вважаю, що людину засудили незаконно і тому вимагаю справедливого суду. Справедливий суд у нашій країні поки що неможливий, поки не змінена, поки не було реформи судової.